яма завширшки 4 метри і такої ж самої глибини утворилась посеред проїжджої частини в Одесі. У провалі ледь не опинився легковик, припаркований на дорозі. Машина була порожня і над ямою зависло лише заднє колесо. Автівку встигли вчасно евакуювати. Ґрунт пішов у катакомби, які в Одесі дуже розгалужені. У міськраді твердять, що яма утворилась через комунальні проблеми, нібито землю розмило через аварію на водогоні, каналізації або ж тепломережі. Утім, слідів поривів ні на місці вирви, ні поблизу немає. Ще одна версія – порушення технологій під час будівництва найближчої багатоповерхівки. Будівлю зводили над катакомбами, які повинні були б засипати. Але чи засипали якісно, насправді буде тепер з'ясовувати спеціальна комісія. Там, де строяться жилі дома, катакомби в основному затампоніровані. Поэтому сказать, что произошло и почему туда вынесло грунт, пока тяжело.